Усім привіт! Мене звати Олена Лозова. Я вас вітаю на своєму творчому каналі в YouTube. Також я вас вітаю на своєму творчому каналі Magic Doll в Instagram. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику «Корисно і цікаво». Це будуть короткі відео, в яких я буду розповідати про різні секрети і відповідати на ваші запитання. І так, у нас сьогодні буде перший урок, і тема сьогоднішнього уроку буде «Як зробити самоклеючу тканину». І так, що нам потрібно? Ви зараз дивуєтесь, але нам потрібен буде ось такий килимок для випікання, силіконовий. Ось так він виглядає. Також нам потрібна буде праска, звичайна. Тканина, яку ми будемо робити самоклеючою. І обов'язково, це самий головний інгредієнт, це павутинка. Ось так вона виглядає. Купую я її в магазинах тканин на метраж. Ціна цієї павутинки десь 30 гривень було. Зараз не підкажу, можливо, вона вже стоїть дорожче. Ну і, звичайно, гарний настрій нам усім обов'язково потрібен для творчості. Приступаємо. Сьогодні я розповім про перший спосіб, як зробити самоклеючу тканину, а про другий спосіб я розповім в іншому відео. Самоклеючу тканину, звичайно, я використовую у аплікаціях. Звичайно, існують спеціальні матеріали, які підготовлюють тканину для аплікацій. Цей матеріал називається Flizofix, але я в своєму просторі не бачила його і купити не могла. Але він існує, кому це цікаво, ви можете погуглити і знайти для себе. Так, почнемо. Зараз я переведу камеру на стіл і буду дуже-дуже усе розповідати і показувати. Ви обов'язково слідкуйте уважно. І якщо вам сподобається ця техніка, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І, звичайно, поділіться цим відео зі своїми друзями. Мені дуже буде приємно. Так, почнемо. Все це ми робимо на прасувальній дошці обов'язково. Беремо наш килимок силіконовий, ось так. Другою частиною ми будемо ось так накривати. Потім ми беремо нашу тканину, яку ми будемо робити самоклеючою. Потім накладаємо павутинку, накриваємо, беремо аркуш бумаги і дуже гарячою праскою нам треба прогріти усю поверхню без пару. Праскою ми працюємо без пару. Просто прогріваємо. Хочу вас попередити, що поверхня дуже гаряча, тому обов'язково це пам'ятайте. Поверхня дуже гаряча. Чекаємо, коли охолоне. І так, дивимося, що у нас тут вийшло. Дивіться. Зараз ми, давайте отак перевернемо. І потихеньку ми можемо відклеїти. Ось так. Це в нас клейова сторона, а це наша тканина. Дивіться, як гарно і як легко. А ще я хочу показати, як я маленькі тканинки роблю самоклеючими, тому що дуже-дуже багато в мене є дуже гарних лоскутків, які я не викидаю, а роблю самоклеючу тканину, з якої я потім можу вирізати маленькі деталі для аплікацій. Дивіться, ось у мене є ось такі маленькі різні тканинки. Я їх викладаю. Ось, дивіться як. Бачите? А тут у мене нічого не
не влазить. Тому не бійтеся, ми накриваємо це все килимком, робимо все те ж саме, прогріваємо, дуже прогріваємо. Звичайно, усе ми робимо те ж саме. І зараз подивимось, що у нас вийде. Коли усе охололо, ми дивимось. Дивіться. Ось так. Все, що залишилось на килимку, легко очистити, буквально ось так. Бачите? Потім треба протерти влажною серветкою, і все буде добре з вашим килимком. А тепер у нас ось такі самоклеячі маленькі тканинки, з яких я можу зробити дуже маленькі, красиві квіточки. Такі тканини я зберігаю, звичайно, ось в такому вигляді. Тому беріть до уваги цю ідею, і я сподіваюся, що вам вона обов'язково десь знадобиться. А зараз я хочу показати, як я роблю аплікацію. Допустимо, ми намалювали будь-який малюнок, я обвела свою руку, обвожу я звичайною ручкою. Бачите, усе видно. Вирізаємо. Ось ми вирізали. Ось ці остатки я залишаю у свій файлик. Буду їх зберігати, тому що вони пригодяться у майбутньому. На поверхню, це у мене льон, я приклеюю свою аплікацію. За допомогою гарячої праски я усе це приклеюю. Дивіться, як все гарно виходить. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, що ви оціните цей спосіб і будете брати його до своєї уваги. Звичайно, після цього ми його будемо прошивати. Це буде вже другий майстер-клас, я обов'язково покажу, що з цього вийде у мене. І обов'язково ви все побачите. Зараз я ще зроблю манікюр. Дивіться, як це все буде просто. Зараз я вирізала ось такі ногтики. Звичайно, це теж самоклеюча тканина. Ось так. Також ми все це приклеюємо. Дивіться, в цьому у мене все, але у мене буде продовження цієї теми, і я вам обов'язково покажу, як я вже все це пришиваю і що з цього виходить.
Дякую за перегляд і усім до нових зустрічей. Пока-пока!